Декілька годин тому було скоєно замах на умисне вбивство активіста, котрий постійно критикував одеську владу та місцевих правоохоронців Олега Михайлика. В нього стріляли, і на даний момент він знаходиться в лікарні. Це перша лікарня міста Одеси, так звана єврейська лікарня. Стан у нього дуже важкий. Зараз Михайло Кузаконь детальніше розповість про те, що відомо щодо стану Олега на даний момент. Доброї ночі. Ну, по-перше, напад був скоєний прямо біля дому, десь біля дому Олега, а живе він абсолютно поряд з головним управлінням Нацполіції в Одеській області. Це перше. Доставлений він сюди був в стані абсолютно критичному, тобто плюс-мінус 5 хвилин вирішувалось життя людини. По-друге, поранення вогнестрільне, вогнепальне поранення, поранена рука і проникаюче поранення грудної клітини. Лікарі кажуть, що був він, ну скажімо так, в дуже важкому, тяжкому стані. Кажуть, що зараз їм вдалося стабілізувати його стан, але він не знаходиться в свідомості. Кровотеча, зі слів лікарів, локалізована, міжреберна артерія, як вони вважають, можливо, пошкоджена. От. Ну, чекаємо, привезли кров, 2 літри крові привезли. Чекаємо, тут всі зібралися, але отакий стан речей у нас в Одесі. Стріляють громадсько-політичного діяча прямо вже біля ГУНП. ГУНП і прокуратура, як я вважаю, абсолютно паралізовані і співпрацює з злочинцями. Це далеко не перший напад на громадських діячів, і не тільки в Україні, але в Одесі це дуже таких, ну, масштабних рис вже набирає. Як ти гадаєш, з чим може бути пов'язано напад на Олега? З його діяльністю антикорупційною, це безумовно. Тобто в Одесі в нас шалена корупція, правоохоронна система, вона сплетена з кримінально-олігархічним кланом, який захопив наше місто. Такі люди, як Олег, вони заважають грабувати і гвалтувати наш народ і наше місто в даному випадку. От. І звісно, що це спротив отакий вже цинічний, кровавий спротив системи цієї влади, спротив найбільш активним громадянам, представникам громадянського суспільства. Тобто я вважаю, що щонайменш потрібно звільнити і призначити розслідування щодо діяльності правоохоронців наших одеських, в першу чергу очільників. І взагалі я вважаю, що це моя особиста думка, що деякі працівники правоохоронних органів, вони пов'язані з усією цією низкою нападів на громадсько-політичних діячів, які борються з корупцією. Тобто вони таким чином захищають свої гроші, брудні свої корупційні оборудки, і протистояння буде наростати, якщо не прийняти якісь термінові речі. Мені дуже хочеться в це вірити, що з Олегом все буде добре. Але звісно, що громадська спільнота міста Одеси, вона повинна, як кажуть, дати цьому оцінку, і не просто дати оцінку десь на дивані, там, в Фейсбуці. Потрібно приходити і вимагати, щоб ці покидьки були звільнені з своїх насиджених місць, і всі ці справи були дійсно розслідувані, як це повинно бути в правовій державі. Добре, дякую тобі. Дякую. Тобто на даний момент ситуація така, що Олег перебуває в лікарні в важкому стані. Медики повідомляють, що доставлено його було фактично в стані клінічної смерті.
Привезли кров для переливання 2 літри, і у нього пошкоджена рука, і куля проникла в грудну клітину. Є підозра на те, що може бути пошкоджена артерія. Будемо сподіватися, що з Олегом все буде гаразд, що він одужає і вдасться нормалізувати його стан і вдало прооперувати. Я щойно був на місці, де було скоєно власний напад, і є деякі новини. Раніше повідомлялося, що напад було скоєно в подвір'ї біля будинку, де мешкає Олег, але за новою інформацією це трошки не зовсім так. Олега було виявлено в дворі будинку, де він мешкає, і звідти його забирали медики. Але сам напад, скоріш за все, стався на перетині вулиць Осипова та Єврейської. Це буквально до 50 метрів від місця, де проживає Олег. І фактично в декількох десятках метрів від головного управління Національної поліції в Одеській області. Коли ми прибули на місце, поспілкувалися з хлопцем, який перебував весь час там, з'ясувалося, що правоохоронці прибули на місце та почали слідчі дії приблизно через півтори години після того, як було скоєно напад. Спочатку вони навіть не очепили всю територію, яка може мати істотне значення для слідства, стрічкою. І було виявлено приблизно в 30-20 метрах від магазину «Обжора» ще сліди крові. Це майже фактично на перетині вулиць Єврейської та Осипова. От, станом на даний момент інформація ось така. І я хотів би наголосити, що цього нападу могло б не бути, якби поліція, якби правоохоронні органи розслідували напади на громадських діячів, встановлювали співучасників, встановлювали замовників, заарештовували їх і робили би все для того, щоб притягнути їх до відповідальності. Але, на превеликий жаль, цього не роблять. Станом на даний момент, від початку 2018 року, в Україні було зафіксовано більше ніж 40 нападів на громадських діячів. І по жодному з них по сьогоднішній день не встановлено замовників. В дуже рідкісних випадках встановлюються тільки виконавці, але про організаторів цих нападів, про їх притягнення до відповідальності, на жаль, мова не йдеться. Я гадаю, що так відбувається, тому що, можливо, правоохоронці можуть бути причетними до організації нападів на громадських діячів. І те, як вони навіть не намагаються робити вигляд, що вони щось розслідують, цю тезу підтверджують. Олег зараз перебуває в лікарні. Будемо сподіватися, що з ним все буде добре. Бережіть себе. Купуйте зброю. Вчіться себе захищати, тому що поліція вас не захистить, якщо не навпаки. На все добре.